Коротко хотів би доповісти про ніч і про ранок в нашому місті. Дійсно, під ранок ворог влучив на території нашого міста. Було два попадання. З офіційних джерел начальника обласної військової адміністрації ви вже могли ознайомитися, що на території одного з медичних закладів і на території одного з приватних підприємств. Слава Богу, обійшлося без жертв. Це саме головне. В іншому, у нас дуже критична ситуація з водопостачанням більшої території міста, тому що пошкоджений трубопровід. На сьогоднішній час працюють комунальники, вже з 7 години ранку працюють правоохоронці. На жаль, по деяким обставинам ми не можемо здійснити зараз екстрений ремонт. Ремонт буде потребувати значних капіталовкладень, це перше. Друге, по термінам буде складати досить тривалий час. Поки що доповісти не можу, наскільки це буде довго і тривало, поки ми не вскриємо і не подивимося на масштаби руйнації даного водопроводу і теплотраси. Ну, теплотраса в нас простіше, тому що ще до зими далеко, тому будемо працювати трішки пізніше. Сьогодні всі екстрені сили будуть кинути на відновлення водопостачання. Тому звертаюся до мешканців міста, зокрема, мікрорайон радіоприладного заводу, мікрорайон станції Шевченка, мікрорайон Богдана, мікрорайон Гречківка, мікрорайон Яблунівка. Тимчасово буде відсутнє водопостачання в даних мікрорайонах. Наскільки це буде тимчасово, повідомити не можу. Тому, будь ласка, можете запастися питною технічною водою. На сьогодні, поки ми не вскриємо і не подивимося на масштаби руйнації, не можу нічого поки що доповісти. Тільки вскриємо, подивимося на масштаби руйнації, скільки потрібно буде часу і води, можливо, будуть розроблені графіки по подачі і по підвозу технічної води в дані мікрорайони, тому слідкуйте, будь ласка, за телеграм-каналом, за фейсбуком, за засобами масової інформації, обов'язково все будемо повідомляти протягом дня. Коротко у мене все, більше нічого сказати не можу, якщо буде якась інформація, обов'язково будемо виходити в ефір і обов'язково будемо доповідати про стан справ.